На позачерговій сесії Смілянської міської ради, яка відбувалася сьогодні, було ухвалено низку важливих рішень. Першочергово депутати заслухали інформацію від керівника Смілянської окружної прокуратури про результати діяльності органу на території Смілянської міської територіальної громади за перше півріччя 2024 року. Були представлені ключові результати роботи прокуратури, зокрема розкриття кримінальних справ, заходи з протидії корупції та забезпечення правопорядку. За поточний період розпочато 1325 кримінальних проваджень. Всього в залишку у провадженні органів досудового розслідування, які під наглядом Смілянської окружної прокуратури, перебували 5739 кримінальних проваджень. Характеризуючи динаміку злочинності, можна констатувати наступне. За зазначений період, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, збільшилась кількість тяжких злочинів з 349 до 422, шахрайств зі 190 до 217, злочинів проти власності з 415 до 482, проти життя та здоров'я з 217 до 341. У сфері незаконного обігу наркотичних засобів, у сфері службової діяльності з 22 до 24, пов'язані з незаконним обігом зброї з 16 до 28. Водночас зменшилась кількість злочинів проти безпеки руху та експлуатації транспорту з 38 до 29, проти статевої свободи з 4 до 3, пов'язаних з домашнім насильством з 9 до 8. Загалом за 6 місяців 2024 року закінчено органи досудового розслідування 934 кримінальних провадження. З них до суду скеровано 281 кримінальне провадження. Зокрема, в пріоритетних сферах прокурорської діяльності до суду направлено 29 обвинувальних актів. З них про кримінальні правопорушення в сфері бюджетних відносин – 6 обвинувальних актів, корупційних – 8, в сфері земельних відносин – 1, у сфері лісокористування – 2, про правопорушення в сфері охорони навколишнього природного середовища – 11, кіберзлочини – 1. За фактами ухилення від призову на військову службу під час мобілізації закінчено з обвинувальним актом до суду направлено 15 кримінальних проваджень зазначеної категорії. Сума збитків за закінчене кримінальне провадження загалом складає 4 мільйони 577 тисяч гривень, з яких відшкодовано 626 тисяч гривень та на суму 2 мільйони 71 тисяча пред'явлено позови в кримінальне провадження. Підтримання публічного обвинувачення прокурорами в суді. Всього за зазначений період, за публічне обвинувачення нашими прокурорами, всього засуджено 170 осіб. З них до реальної міри покарання засуджено всього 34. І з застосуванням статті 75, тобто з іспитом з терміном 90, до громадських робіт 5, до штрафу 37. Окрім того, до 24 осіб застосовані примусові заходи медичного характеру та до одної малолітньої особи примусові заходи виховного характеру. Представництво інтересів держави в суді. Всього за зазначений період прокурорами до суду направлено 44 позови на загальну суму 591 мільйон гривень. Задоволено 20 позовів на суму 569 мільйонів гривень. Добровільно виконано позовні вимоги у 3 справах на суму 782 тисячі гривень. Попереджено вибуття з державної та комунальної власності майна у 5 справах на суму 72 мільйона. Виконано судових рішень на суму 71 мільйон, повернуто 12 гектарів землі державну та комунальну власність. У сфері охорони навколишнього природного середовища заявлено 3 позови на суму 420 мільйонів гривень, задоволено 4 позови на суму 55 мільйонів гривень. У сфері захисту інтересів дітей та протидії насильству заявлено 12 позивних заяв у сфері охорони дитинства на суму 188 мільйонів гривень, задоволено 3 позови на суму 138 тисяч гривень. Вартість майна, вибуття яких попереджено із державної та комунальної власності за закритими справами, 81 мільйон гривень. Реально виконано рішень судів на суму 177 тисяч гривень. Площа повернених земель 11 гектарів. У сфері запобігання та протидії корупції поза межами кримінального провадження взято участь у розгляді судами 18 протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Притягнуто до адміністративної відповідальності 11 правопорушників. Щодо розгляду звернень і запитів на публічну інформацію. У зазначений період до прокуратури надійшло 190 звернень, в тому числі 37 з питань досудового розслідування, вирішено 184 звернення, 109 з прямою за належністю до компетентних органів. Користуючись нагодою, депутати поцікавились у керівника Смілянської окружної прокуратури, як проходить розслідування в резонансній справі з побиттям військового. Довготенко. Років 10 отримує. Як ви
контролюєте цей процес? Обов'язково. Мова йде про резонансне кримінальне провадження, яке процесуальне керівництво в ньому здійснюється особисто мною. Наразі в кримінальному провадженні викрито всіх осіб, які вчинили, трьох осіб, одному з яких інкриміновано вчинення хуліганства за попередньою групою, змовою групою осіб, вимагання, зберігання наркотичних засобів у великих розмірах, зберігання, незаконне зберігання боєприпасів. І наразі триває експертиза в цьому кримінальному провадженні, ще вирішується питання щодо погрози вбивством потерпілим. Ще два фігуранта з підозрами по хуліганству перебувають під домашнім арештом. Наразі Долатенко під вартою. Триває слідство, в найкоротші сроки буде кримінальне провадження направлено до суду. Ще одне питання. Щодо поліціянтів, які були присутні під час цих так званих розбірок, якісь заходи? Там ініційовано службове розслідування. Наразі, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день за його результатами вирішено питання про звільнення керівника поліції. По решті там теж дисциплінарні стягнення застосовані, хто винуватий до, хто причетний до укриття злочину. Також депутати ухвалили рішення про надання акціонерному товариству «Укрзалізниця» дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під розміщення газогенераторних установок для генерації електричної енергії. Ділянка буде розташована в районі вулиці Поштової. В умовах нестабільної енергетичної ситуації в Україні це питання потребує особливої уваги. Ще на порядку денному стояло питання передачі в оперативне управління майна комунального некомерційного підприємства «Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської», яке також було підтримано депутатами. З переліком ухвалених рішень можна ознайомитись у розділі «Рішення міської ради» на офіційному сайті.